Вітаю вас! У цьому відео поговоримо про всі нюанси весняного щеплення. І, звісно, що застосуємо їх на практиці. Запрошую! Спочатку поговоримо про терміни. Хоча рекомендується щепити плодові дерева тільки з другої половини березня, і то, якщо буде відповідна висока температура, продовжувати цілий квітень і можна ще дощеплювати дещо на початку травня, але для максимального результату саме зараз, ще у лютому, потрібно подбати про дві дрібниці. Про першу з них чув майже кожен, і це заготувати живці для щеплення. Оскільки, як бачите, я стою вже біля дерева, яке я нещодавно обрізав, живці я можу заготувати прямо з нього. Для розмноження сорту, тобто защеплення, підходять тільки потужні однорічні живці. Якщо ви не знаєте, як їх розпізнати, то зверніть увагу, вони переважно найкраще ростуть завжди з південного боку рослини, з південного або західного боку рослини. Можна брати зі східного, не рекомендується брати з північного, тому що вони, як правило, трішки слабші і завжди завернуті на південь. Ці пагони, як бачите, можна розпізнати за декількома характерними рисами. Вони переважно майже рівні, не мають жодних розгалужень, можуть бути трішки закруглені вверх. І покриті зі всіх сторін брунькою. От брунька, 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 брунька. От як бачите, тут брунька, тут зі всіх боків. От таким чином. Також, якщо ви звернете дуже добре увагу, помітите, що от молодий приріст, однорічний, найкращий, який підходить для щеплення, саме в цьому випадку і саме на цьому дереві, він також відрізняється кольором. От бачите, колір деревини дворічної, трирічної, такий більш зеленкуватий, коричневатий, а тут на яблуні він, навіть не знаю, бордуватий. Залежно від сорту. І якщо ви щепите не тільки яблуню, а іншу культуру, то там також молодий пагін буде відрізнятися від старого і буде відрізнятися навіть від того, який бачите ви тут на яблуні. Також додам, що найкраще для щеплення підходять досить потужні живці, діаметром приблизно з олівець, там може бути відхилення плюс-мінус 2 мм. Не варто брати занадто товсті також живці. Дуже добре для цього підходять також так звані вовки, можливо ви чули про них, бачили. Це досить потужний молодий приріст, який переважно росте не в тому місці, що треба, тому його практично завжди видаляють. Найкраще приживаються потужні молоді пагони через те, що в них хороший запас поживних речовин, добре визріла лоза і вони найактивніше, найкраще підуть в ріст. Далі про те, як зберігати такі живці. Я, як я вже сказав, нещодавно обрізав це дерево, тому в мене є дуже хороші пагони саме з цього дерева. Це сорт Golden Delicious. От бачите, які потужні пагони. Так вони виглядають, досить навіть довгі, як на повністю загружене дерево. Такі пагони переважно нарізаються довжиною 35-40 см, видаляємо нижню частину пагона. Нам вона не потрібна, тому що тут недорозвинені настільки добре бруньки. І видаляємо також вершечок. Використовуємо переважно тільки центральну частину, вона найкраща. Якщо є дефіцит, звісно, що можна виходити з того, що є. Але правило каже, що краще використовувати все-таки центральну частину. От бачите, видаляємо приблизно 10 см. От таким чином. От, це буде найкраща частина для щеплення. На інших деревах вони можуть бути навіть потужніші. Такі пагони, після того, як ми їх нарізали, зв'язують в пучки, залежно скільки у вас їх є, і обов'язково промаркувати, підписати, що це за сорт. Тому що, як є багато різних пучків, воно все в пам'яті важко утримати. Тримати їх можна, звісно, що в холодильнику, можна тримати їх в підвалі. Але якщо тримаєте в холодильнику в підвалі, їх потрібно зволожувати, бо лежати вони будуть аж місяць, можливо, навіть до 2 місяців. Додам, що набагато простішим способом збереження таких однорічних пагонів буде просто зв'язати їх в пучки і закопати під те дерево, з якого ви його зрізали, якщо є така можливість. Просто прикопати землею. Це може бути шар навіть 5-10 см. І будете мати 100% гарантію, що вони дуже добре збережуться і ще й вам нічого для цього робити не треба буде. Ще одним маленьким плюсом тут є те, що якщо вони закопані під тим самим деревом, з якого ви їх зрізали, їх навіть не треба буде маркувати. Якщо комусь допоможе, користуйтеся на здоров'я. Це вже все про живці. Далі поговоримо про другий пункт, про який дуже мало хто знає. І це підготовка саме під щепи до щеплення. Якщо хтось з вас колись робив окуліровки, літнє щеплення дерев, то знаєте, що зараз в лютому обов'язково зрізати зайву частину підщепи, тобто зайву частину того, можна сказати, корня, на якому ви зробили культурний сорт. І видалити зайву частину підщепи дуже важливо саме до сокоруху.
Чому? Тому що, якщо це зробити пізніше, наприклад, на початку квітня або в другій половині березня навіть, то поживні речовини встигнуть розійтися по гілках. А ми ті гілки все одно потім будемо видаляти. І ті, хто вже займався кольоровкою, не дасте збрехати, що ті саджанці, підщепу яких зрізати занадто пізно, вони будуть розвиватись набагато слабше. Тому що, як я вже сказав, поживні речовини розійшлися, ми видалили частину і їх, можна сказати, просто викинули. Тож обов'язково тепер беремо цю інформацію на озброєння і готуємо наші підщепи. Яким чином? Та просто над місцем, де ми хочемо потім провести щеплення, зрізаємо підщепу. І все. Якщо ми перещіплюємо буквально одну-дві гілки на дорослому дереві, то така маніпуляція великого результату мати не буде. Але от важливою вона стане, якщо ми перещіплюємо саме дерево або повністю, або робимо щеплення молодих дерев. От, наприклад, як та сама окольоровка. Підсумовуємо, до кінця зими заготовлюємо молоді пагони, живці і готуємо наші підщепи. Зверніть увагу на розвиток цього персика. Бачите, тут вже є квіточки, великий листочок, це вже навіть не фаза конуса, це вже фаза рожевого бутона, вже навіть практично майже цвітіння почалось. От, бачите, отакі пагони ми вже для щеплення використати не можемо. Через це ми заготовляли пагони 2 місяці тому, місяць тому, поки ще сокорух не почався. І от порівняйте тепер пагони. Ці ми можемо використати на щеплення, а оці не можемо. Дуже важливим є те, які культури на які можна щепити. Для найкращого результату яблуню переважно щеплять тільки на яблуню. Можуть бути різні клонові підщепи, може бути дичка, сіянці і так далі. Грушу для отримання карликових, напівкарликових дерев щеплять на айву. Для отримання високорослих дерев або для певних умов щеплять також на дички, сіянці різні. З крупнокісточковими питання стоїть зовсім по-іншому, тому що вони дуже толерантні до підщепи. І залежно від того, які у вас умови і що ви хочете отримати, їх можна щепити один на одного. Персик можна щепити на абрикос на персик, на личу, на дику сливу і так далі. Вони взаємозамінні. І переважно, залежно від сортової сумісності, дуже добре розвиваються один на одному. У професійному садівництві для щеплення персика абрикоса, личі і сливи використовують різні професійні підщепи, а можуть використовувати просто маньчжурський персик сіянці. І наостанок згадаю черешню і вишню. Черешню можна щепити на вишню на черешню, можна щепити на дику вишню, магалепку, антипку і так далі, на різні клонові підщепи. Готували ми не тільки живці, як бачите, а й дерево, на яке ми будемо прищеплювати наші живці. Це лича, і будемо прищеплювати на неї персик. Бачите, ми тут зрізали, вже все підсохло, це зріз проводився ще в лютому. І тепер бажано цей зріз поновити. Можна це зробити як таким великим гілкорізом, так можна це зробити і пилочкою. Тим чином просто поновили. Єдиним професійним методом щеплення вважається тільки окольоровка. Кольоровка, тобто на суміщення весною також, але все-таки кольоровка набагато краще. І саджанці свої переважно більшість я роблю все-таки окольоровкою влітку. Якщо ви не бачили моє відео про це, запрошую переглянути, побачити цілий процес. Між іншим, є також відео, яке вирощує саджанці від початку до кінця. Але багато хто цікавиться також і таким методом щеплення. Ну і тим більше, що цим методом щеплення можна замінити сорти на великих деревах, можна додати сорти, тому також його можна використовувати. Саме у цьому випадку покажу вам метод щеплення кольоровкою, як можна виконати це на набагато товщому, набагато товщій нашій прищепі. Робиться це досить просто. Потрібно з одного боку зрізати досить глибоко кору. От таким чином. Бажано виконати одним рухом. Щеплення я виконую отаким ножом від Fiskars. Можна виконувати іншими ножами, можна канцелярськими, але якщо ви виконуєте небагато щеплень з весною, до 100 щеплень, то такий ніж вам повністю підійде. Якщо ви вже робите тисячі, то потрібно брати щось професійніше. А якщо буквально, можливо, декілька щеплень, то можна користуватися і канцелярським ножем. Також нам знадобиться ізоляційна стрічка. Живець наш зрізаємо таким самим, як би робили кольоровку, хто знає. Просто наскосяка гарненько все зрізаємо. Повністю все він живенький, гарненький. Десь приблизно таким чином. Не обов'язково зарізати до кінця, але можна це зробити, якщо вже є можливість. Чому б і ні? Можна робити одним рухом, можна робити декількома. Абсолютно нема жодної різниці. На прищепі підщепі робимо заріз. Починаємо на 2/3 зверху. Бачите, ділимо на 3 частини і на 2/3 зверху
зарізаємо, не на середині. Якщо зарізати на середині, це є помилка. Тому що на середині наш матеріал вже має зійтися. От. Якби ви на середині зробили отакий заріз, він просто тут, ну, не буде за що вставити. Бачите, і робимо також наш заріз. Виконувати це все, звісно, що бажано чим швидше, але при зйомці не зовсім зручно, тому от. Займає трішки більше часу. І далі просто вставляємо наш живець прищепу з якогось одного боку. Зараз побачимо, з якого боку краще. Можливо, навіть з цього. З цього боку, можливо, навіть краще вийде. Розмістили з одного боку, тут, не з двох, не посередині. І так, щоб наша приблизно тут співпали камбіальні шари. Камбіальний шар – це не кора, це оця лінія. Вона тут зараз вже покоричневіла, це тому, що вступає в реакцію з повітрям. Через це щеплення потрібно виконувати якомога швидше. Бачите? От. І лінія зрізу на живцю має співпасти з лінією зрізу на нашій прищепі, не з корою. Тому що кора на старшій деревині, на яку ми прищеплюємо, завжди буде товща, ніж на прищепі. І ніж на живцю. І тому наш живець, можна навіть сказати, потрібно трішки втопити, бачите, всередину зрізу відносно нашого кореня. І далі залишається тут тільки замотати місце щеплення і вкоротити живець. Використовувати можна різні матеріали, бажано використовувати професійні. Я використовую таку просто ізоляційну стрічку жовтого кольору. Можна використовувати і чорну, але вона має і свої плюси, і мінуси. Чорна стрічка, вона, як ви знаєте, набагато краще нагрівається, і вже пізньою весною, травень, на початку червня, дуже сильно нагрівається. Тому може трішки бути, якби деревина може спектися знизу. Але на ранньою весною це має свої плюси, тому що от сонце нагріває, піщепа там в місці щеплення утворюється вища температура і краще зростається. Тому на початку сезону чорна ізоляційна стрічка краще себе показує, а от в кінці гірше. Тому навіть можна, в принципі, її потім замотувати жовтою. Не знаю. Це мої тільки такі роздуми. Далі. Замотувати місце щеплення можна як і липким боком, так і не липким боком. Я завжди замотую липким боком, але для демонстрації, суто для цього відео, спробую одне щеплення зробити не липким боком, замотати. Таким чином. Вважається, що потім незручно це відмотувати, кора пошкоджується. От, відірвалося. Нічого страшного, зараз обмотаємо ще раз. Таким чином. Бачите. Верх, верх. Тут я замотаю вже липким шаром, трішки небагато, тому що я тут не використовую садовий вар. Якщо, бачите, оцей верх, його можна як і замазувати садовим варом, так можна, звісно, просто заліпити ізоляційною стрічкою. І далі, коли ми вже обмотали, можна також ще липким всередину зафіксувати все місце щеплення. І тепер просто тільки залишається нам зрізати на задану висоту наш живець. Не бажано залишати дуже довгі їх. Найкраще це 3 бруньки, можна залишити 4. От маємо 1, 2, 3, 4 бруньки. І ми виконали щеплення персика кополіровкою на набагато товщу прищепу, ніж сам живець. А тепер поговоримо про щеплення абрикоса, оскільки його досить важко весною успішно насщепити. Ще так більш-менш нормально приймається кополіровкою, тобто в приставлення. Зараз вам продемонструю цей метод. І набагато гірше в розщіп, за кору і так далі. Тому, коли ми маємо отакий, бачите, потужний досить абрикос, і в нього йде отаке розгалуження зверху, знизу, бачите, майже, ну не настільки аж вертикально, але все одно досить непогано. Краще все-таки використати оцю гілку, тут просто зрізати, а цю гілку використати на щеплення. Але не обов'язково її повністю видаляти, тому що її можна зробити тут просто запасне щеплення. Або це буде запасне, це основне. Це вже як вам більше подобається. І переходимо до щеплення кополіровкою, тобто суміщенням.
зрізаємо гілочку і дивимося на наш живець. Живець досить потужний, тому будемо використовувати з нього тільки, навіть далі треба буде зрізати, отак. Будемо використовувати з нього, напевно, тільки от буквально декілька бруньок зверху. Непогано, приблизно співпадає. Коли робимо щеплення окуполіровкою, тобто має співпасти обов'язково нижня частина, має бути принаймні такого самого діаметру або товще, а от вже живець може бути трішки тонший. По-іншому, щоб в інший бік було, наприклад, це товще, а це тонше, не бажано. І робимо наше щеплення, зрізаємо. З цього боку зрізати, звісно, що буде зручніше. Можна це робити одним різом, можна поправляти декільком. От, непоганий зріз вийшов, між іншим, непоганий. Робимо покращену окуполіровку, це означає, що, звісно, що робимо на 2/3 зверху легенько язичок. Але коли це робимо, бачите, бажано не використовувати силу рук, тобто м'язів не тиснемо вниз, а легенько тільки от буквально пальцями. Особливо, якщо знизу треба притримувати, бо може піти донизу і пошкодити вам руку. Бачите, зарізали тут. Зрізаємо, звісно, що і живець. От, можна по-різному це робити, я роблю повністю стандартним способом. От таким чином, бачите. Незручно, бо в кадрі треба тримати. Ну, приблизно десь. Таким чином, так виходить, от. О, бачите, зарізали. Майже рівно вийшло, майже ідеально. З 2/3 зверху зарізаємо, звісно, що легенько так, щоб не пошкодити руку. От. Кажу, рукою не тиснемо, проводимо коливальні рухи тільки кистю руки. От. Кистю руки проводимо і все, більше нічого не робимо, бо можна пошкодити руку. От. Зарізаємо легенько. І тепер просто вставляємо, суміщаємо наші частини. От. І більш-менш тут, бачите, нормально співпало. От. Тут нам співпало. І замотуємо наше щеплення, звісно, що нашою стрічкою. Для такого випадку, все-таки, напевно, я порційно буду це робити. Тому що незручно буде робити це цілим рулоном. Клейким назовні. Хоча я роблю майже завжди клейким досередини, але кажуть вже, якщо так правильно, то я вам вже покажу, як правильно. Дотримуємось повністю всіх правил. Такий вид щеплення бажано дуже добре зафіксувати. От. Притиснути досить сильно, максимально сильно, як можемо, і так, щоб витримала стрічка. От. Далі перекрутили її, і тепер липким досередини просто фіксуємо верх. Все. Практично щеплення наше завершене. Будемо сподіватися хорошого результату, оскільки наш живець був повністю в стані спокою. Бачите? А абрикоси вже пішли в ріст. Це буде наше основне, або це буде основне, це як ви вже самі вирішуєте, але от зробимо на одному і тому самому дереві два щеплення. Щоб можна було потім вибрати, яке піде, яке не піде і так далі. Тут верх, звісно, що просто зрізаємо. Зробимо трішки вище, щоб нам було зручніше щіпати. Проводимо щеплення в розщіп тут зверху. Робиться дуже просто. Таким ножем беремо і розколюємо нашу підщепу чи прищепу, тобто корінь, який ми будемо робити щеплення. Розкололи. Беремо наш живець. Візьмемо, певно, середину, тому що цей знизу досить дуже товстий. Все-таки трішки заберемо. От. Приміряємо. Приміряємо. Буде приблизно. Ну, можливо. Але так, щоб кора більш-менш була тут рівно в цьому місці. Тепер досить важливо. Щоб правильно зробити щеплення в розчі, потрібно зачистити нашу прищепу правильно. Як ми це робимо? Можемо робити таким самим чином, як і коли робимо окуполіровку, але потрібно трішки по-іншому це зробити, тому, щоб був тут от, клинчик такий вийшов. Бачите, зачистили під один бік з цього боку, тобто так скоса в цей бік. Перевертаємо прищепу, живець і робимо ще один зріз, щоб вийшов у нас от приблизно такий клинчик. Бачите, двома різами. З цього боку, бачите, може нічого й не бути. От. Все рівненько, гарненько, клинчик практично майже. Ну, непоганий, я задоволений ним. І тепер цим місцем, де більше кори, вставляємо наше назовні, де буде щеплення. Ніж вставляємо всередину. Він має тут спеціально, бачите, зверху таку
от кнопочку, щоб вона ширша була, щоб можна було розщепити місце щеплення. І його легенько прокручуємо. Тепер можна вставити. Як я вже казав, живець має бути трішки втоплений в нашу підставку, так скажемо, в корінь, от, щоб співпали наші камбіальні шари. І тепер можемо це все легенько обмотувати. Звісно, що вкорочуємо прищепу, нам такої довгої не потрібно. Тепер липким назовні, як я роблю вже цього разу, як мені багато хто радив, зафіксовуємо місце щеплення. Як я кажу, останнім часом не використовую садовий вар. Ну, за виключенням, хіба якщо роблю дуже вже товсте дерево. Дуже вже товсту гілку зрізав, там треба нащепити і так далі. Але трапляється дуже рідко. Тепер перевертаємо на липким. І вже верх можна і липким легенько замотати. Нічого вже такого не буде з цього страшного. От. Так. Можна ще навіть отак. І тепер легенько зафіксуємо верх отаким чином. От. Все. Зрізи зверху можна замазувати чимось тут і тут. Можна не замазувати, вже як бажаєте. До всіх інструментів, які використовував в цьому відео, звісно, що залишу посилання в описі. Отаке приблизно вийшло в мене щеплення. Сподіваюсь, що згадав всі моменти і сподіваюсь, що вам все зрозуміло. Якщо ви не погоджуєтесь з цим методом, звісно, що пишіть мені в коментарі. Буде дуже цікаво почитати. А якщо сподобалося, одно щось напишіть. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо бажаєте допомогти цьому контенту просуватися в Ютубі. І дякую за увагу. Побачимось.